Ми дооснащуємо ці ліжки. Ми повинні бути згуртованими. В постійному режимі будемо допомагати. Щоденно, з 9-ї. Ми обов'язково переможемо. Слава Україні! Вирішили допомогти армії. Кинули клич соціальних мережах. Люди відгукнулися, допомогли створити укріплення для наших військових у вигляді мішків з пісками. Відгукнулося дуже-дуже багато людей. Ми продемонстрували нашу єдність. Ми обов'язково переможемо у цій війні, яку розв'язала проти нас Російська Федерація. Слава Україні! Ми робимо дуже велику справу. Будемо здавати. Треба. Ми не знаємо, яка ситуація буде. Якщо ви хочете допомогти, робіть це правильно. Кожен повинен робити свою роботу, підтримувати Збройні Сили України. Сьогодні є заклики здавати кров, сьогодні є заклики перераховувати кошти і різну допомогу нашим Збройним Силам. Сьогодні прийшло понад 500 людей, добродіїв, щоб здати кров. Чернівчани об'єдналися. Тут ми готуємось, допомагаємо. Постільне більйо, карімати. Фасуємо і відправляємо. Перемога буде за нами. Звертаюся ще раз з проханням, хто має можливість допомогти матрасами, каріматами, спальними мішками, розкладушками, поселити в себе вдома. Спільними зусиллями ми поборемо цього клятого ворога і перемога буде за нами. Україна вистоїть. Спілкувалися з 44-ю нашою бригадою, дізналися, що є потреба в певних продуктах харчування. І ми зібрали оперативно те, що швидко змогли, доставили сюди. Надіємося, що в постійному режимі будемо допомагати як 44-й бригаді, так і всім Збройним силам України до перемоги. Слава Україні! Закликаю усіх тернополян. Офіс Європейської солідарності знаходиться за адресою вулиця Франка, 11. Можна знайти речі, які допомагають наблизити нашу перемогу. Кожен із вас, зробіть, будь ласка, маленький крок в сторону нашої великої майбутньої перемоги. Я сьогодні зробила ось це. Може, хтось може зварити курку і зробити бульйон для дитини. Може, хтось може зробити голубці. Може, хтось може напекти пиріжки. Давайте зробимо кожен із вас щось, що принесе скоріше нам допомогу. Перемога буде за нами. Україна вистоїть. Слава Україні!